Як не замерзнути у квартирі багатоповерхового будинку? Чим безпечно грітися, а які прилади краще не вмикати? Про все докладно на прикладах будемо говорити з гостею нашої студії. Це Кристина Ненно, експертка у сфері житлово-комунального господарства. Я вас вітаю, пані Кристино. Слава Україні! Героям слава! Одразу пропоную перейти от на майданчик, де в нас реквізит. Те, що можна знайти, як ви сказали, окрім цього, так, це будівельний буде. Ну, це більш потужний, він для опалення квартири взагалі не використовується. Давайте почнемо з того, який найменш користі принесе. Дивіться, самий дешевий варіант, ось це звичайний дуйчик. Так. Він має два режими, скажімо, більш така температура нижча, щоб трималася, і більш потужніша, тепліша. Він дує безпосередньо туди, куди ви його вмикаєте. Є термостат, ну, по ідеї, він має прогріти приміщення відповідно до заданої температури і вимкнутись. Але чому вони самі небезпечні вважаються? Тому що вони зроблені з максимально дешевого пластику. Виробники на інструкції, коли ви купуєте цей пристрій, там написано не використовувати більше ніж 6 годин поспіль. Чому? Тому що він нагрівається, той пластик починає плавитись. Угу. Бувають дуже часті випадки, коли загорання відбувається одразу після ввімкнення. Чому? Тому що дешевий Китай. Угу. Діапазон цін від 200 гривень до 1500. Тобто можна зекономити, але потім... Це швидко вам допоможе зігрітися в певний період часу. От, наприклад, ви прийшли додому, вам потрібно трошечки підігрітися, місце, де ви сидите. Ви його ввімкнули, сіли поруч, він вам там трошечки по ногам дує, нормально. Вимкнули, пішли. Як така альтернатива? Гаразд. Але в жодному випадку не лягати спати з ввімкненим дуйчиком. І не лишати біля дуйчиків дітей. Ну, взагалі, біля обігрівачів наодинці дітей не можна лишати, особливо, якщо вони молодшого віку. Далі, дуже розповсюджений, це масляний обігрівач. Ось один і другий. Вони так само є різної потужності. Завжди при виборі обігрівача розраховуйте площу, яку ви маєте обігріти. Якщо у вас кімната 20 квадратних метрів, обігрівача будь-якого типу потужністю 1,5 кВт буде вам замало. Він просто буде працювати безперервно, тому що його потужність не може обігріти це приміщення. Беріть розрахунок 1 кВт 10 квадратних метрів. Якщо у вас 20 квадратів, значить на 2 кВт. Принцип роботи масляного – він має нагріти масло всередині нього, потім він рівномірно так прогріває повітря навколо себе. Як швидко він нагрівається? Скільки треба чекати? Кімнату на 15 квадратних метрів ви будете чекати обігрів від, ну так, щоб повністю комфортно стало сидіти, від 1,5 години до, можливо, і 10. Чому? Тому що, коли ми говоримо про крайню точку кімнати, це дуже тривалий час потрібен, щоб обігріти. А тримає потім тепло, якщо він вже розігрівся? Дивлячись, яка температура зовні у нас буде, і чи відкриваєте ви вікна, чи ні. Принаймні, він не висушує повітря, не утворює чадний газ. Тобто вам не доведеться одразу бігти і відкривати вікно, тому що вам немає чим дихати. Є загроза вибуху? Є загроза, якщо поламаний датчик. Чому? Тому що масло нагрівається, там є датчик нагріву масла. Якщо щось іде не так, воно перегрівається, цей датчик або має вам подати певні ознаки, відповідно до технічних характеристик виробника, або він має вимкнутись. Тобто обігрівач має перестати працювати. Якщо він вимкнувся, то не треба одразу бігти і його вмикати. Не треба, але перевіряти справність всіх датчиків. Коли ви купуєте обігрівач, є термін придатності. Якщо виробник написав, що термін придатності 5 років, то достаючи його через 9 років, після того, як він поспіль попрацював, треба бути досить обережними. Чому? Тому що це небезпечно. Якщо виробник так пише, напевно, він щось прораховував. Найбільш безпечним вважається електричний конвектор. Чому? Тому що він, по-перше, не має масла всередині, він не має, як по принципу дуючика, та, там, ніяких відкритих елементів. Ну, максимум, що сюди може потрапити, це пил.
всередину нього все. Тобто тут нічого такого небезпечного немає. Він рівномірно прогріває повітря, тобто знизу в конвектор заходить холодне і наверх йде тепло. Ми ж знаємо, що у нас холодне повітря внизу, гаряче, тепле зверху. І, в принципі, як і масляний, як і дуйчик, так і електричний конвектор, всі ці обігрівачі мають термостати. Вони всі працюють, якщо правильно підібрати. Якщо ми говоримо про велике приміщення, наприклад, офісне приміщення, вам порадили такий обігрівач на 2 кВт, масляний. Або навіть електричний конвертер, теж на 1,5 або 2 кВт. Він не справиться з прогрівом цього всього приміщення. Або потрібно розрахувати кількість обігрівачів, які вам потрібно взяти. Ну, наприклад, якщо це буде електричний конвектор, то 3 беріть уже, рівномірно їх розподіляйте, тоді рівномірно прогріється повітря. Ну, з масляними ви можете їх і 10 поставити, але таку велику кімнату дуже-дуже довго будете прогрівати. І вже хочу підете спитати додому. Вас за УФО, який ось у вас ось це найкращий варіант для офісного приміщення, якщо вам потрібно обігріти саме ту зону, де ви безпосередньо працюєте. Чому? А для оселі? Дивіться, принцип роботи цього обігрівача, він гріє тільки туди, де світить. Якщо вам потрібно 2-3 години, 8 годин попрацювати в одному місці, і ви знаходитесь в дуже великому приміщенні або дуже холодному, вам немає сенсу протаплювати чи то склад, чи то весь офіс. Вімкнули собі, на вашій робочій зоні тепло, вимкнули, пішли додому. Дома багато хто використовує, але теж майже непрактично. Чому? Тому що, ну, якщо ви, до прикладу, сіли в крісло в'язати шкарпетки, це ок. Майте на увазі, що просто температура приміщення навколо, куди не світиться лампа, буде холодна. Чи є в цьому сенс? Не дуже, думаю. Воно і дорожче коштує сам обігрівач, і по практиці. От цікаво, ви заговорили за ціну. А якщо співставляти ціну, вартість самого обігрівача і те, скільки ми витратимо за електроенергію і в результаті отримуємо опалення оселі, що краще вибрати? Де і ти заплатиш небагато грошей, і ціна, або, наприклад, це дорожче, але ти зекономиш на тарифах? Дивіться, все залежить від типу приміщення, часу користування обігрівачем і погодою на дворі, як то кажуть. У будь-якому випадку ви маєте брати, коли ви новий обігрівач купуєте, з максимальним класом енергоефективності. Тобто там літерки А є, АА, або А++, А++, і так далі. Тобто максимально ось цей зелений показник має бути на вашому обігрівачі. Чому? Тому що це означає, що це максимально менш енергоспоживаючий пристрій. Якщо, до прикладу, у вашої оселі обігрівач масляний, який був придбаний 15 років тому, про клас енергоефективності можна забувати. Або ще не було маркування, або він там стоїть, наприклад, С чи Д. Тому він у вас буде працювати безперервно і постійно мотатиме ваш лічильник. В платіжках відобразиться суттєво цей обігрівач. Якщо ви 10 годин поспіль використовуєте електричний конвектор на 2 кВт, то 20 кВт доведеться заплатити саме за цей обігрів. Але якщо у вас ще немає опалення в будинку або в квартирі, то, ну, це альтернатива тому, щоб не змерзнути, не замерзнути. Чому? Тому що захворівши, перемерзнувши, на ліки витратиться більше. Так, це слушна порада. І я пропоную перейти тепер за стіл і поговорити ще за централізоване опалення. Поки що його немає, але підготуватися ми всі маємо. Що ми маємо в першу чергу зробити? Кого покликати, щоб це зробити? Щоб сусідів не затопити. І в батареях потім взимку, щоб вони наповну гріли нас. А не так, як буває, ледве тепленькі. Дивіться, всі ми в очікуванні опалювального сезону завжди. У нас про початок опалювального сезону приймає рішення органи місцевого самоврядування. До прикладу, в місті Києві було прийнято рішення, що з 14 жовтня розпочинається опалювальний сезон. Всі мають розуміти, що спочатку запускаються об'єкти соціальної інфраструктури. Це школи, садочки, лікарні. Це обов'язково. Поки не запустять їх, мова якби про будинки не йде. Але
Якщо на дворі холодно, середньодобова температура протягом 3 діб тримається менше, ніж 8 градусів, незалежно від того, чи запустили садочки, школи вже і лікарні всі, будинки так само під'єднуються. Ми, як мешканці, чекаємо цей період. Якщо ми, наприклад, на 4-ту добу відчуваємо, що нічого не відбувається, в батареях нічого, ніяких шумів і так далі, не чутно, ми звертаємось до нашої керуючої компанії або до диспетчерської служби. Якщо ми говоримо про столицю, то у нас є по кожному району диспетчерська служба. Не можу назвати це скаргою, але потрібно реєструвати заявку про те, що в квартирі холодно. Будь ласка, посприяйте вімкненню опалення. В свою чергу, отримуючи ці заявки, диспетчерська служба передає їх до виконавця цієї послуги. В даному випадку це отримує керуюча компанія, яка безпосередньо має запустити в ваш будинок опалення. Я не кажу про постачальника комунальної послуги «Київтеплоенерго» чи інша у нас є друга. Вони відповідальні за це. І вони вам повідомляють, чи є якісь певні технічні причини, з яких вони не можуть запустити, чи, можливо, вони ще не подали акт готовності і не отримали підписаний акт. Чому? Тому що, коли будинок повністю готовий до початку опалювального сезону, вони подають відповідні документи. Акт готовності і їх запускають ці будинки. Якщо геть там аварійна ситуація, все порвало, всі труби, кипяток іде, а у вас в будинку холодно, то треба вже звертатися безпосередньо до Київської міської державної адміністрації, якщо ми говоримо про Київ, або до мерії іншого міста. Не забуваємо, що якщо у нас в квартирі температура в кімнаті менше, ніж 18 градусів, ми вішаємо термометр не біля вікна, просто всередині кімнати. Декоративний, гарненький, красивий. І якщо у вас кутова кімната, то не менше, ніж 20 градусів Цельсію має бути в опалювальний сезон. Ви бачите, що у вас, до прикладу, 15 градусів. Ви звертаєтесь до надавача комунальної послуги. Можете через диспетчерську службу, вони самі передадуть, якщо ви не хочете з'ясовувати конкретні номера телефонів. Вони, в принципі, в кожному місті є диспетчерська служба, куди скаржитись. Всі місця не знають. Якщо ні, можна загуглити. Якщо люди літнього віку не можуть і не знають, як це зробити, нехай звернуться до управління соціального захисту, там підскажуть, як зробити, тому що вони допомагають цим людям. З проханням прислати комісію і заміряти температуру в приміщенні. Але попереджаю, що не потрібно спеціально провітрювати, щоб у вас було холодно в квартирі. Тому що відповідні прибори, вони все це фіксують. Ну, знаєте, умисно. Не потрібно прогрівати додатковими обігрівачами. Чому? Тому що ваша квартира плюс-мінус прогріється. І коли прийдуть робити заміри, скажуть, що ага, батареї тут показують так, тут прибори фіксують так, але що у вас по факту, незалежно від того, яка там температура в батареї, у вас приміщення тепло. Чому? Тому що якщо у вас температура не відповідає заявленій нормам, які мають бути, то ви маєте отримати відповідний перерахунок. За кожен градус 5% від вартості гігакалорії. Але от якщо ще не включили, хто має спустити повітря в батареях? Це самим можна зробити? Можна самим, якщо ви знаєте як, якщо ви це робите 50 років. Так. А якщо, краще що? Краще, я рекомендую, маючи сама гіркий досвід, це викликати представника керуючої компанії. Вони це роблять спільно з вами. І вони зобов'язані це зробити, якщо я їх викликаю? Дивіться, вони зобов'язані подати опалення в будинок. Але якщо є якийсь сусід, який не надає доступ до кранів, це зазвичай верхні поверхи, ми говоримо про старі багатоквартирні будинки, то змусити сусіда відчинити вам двері ніяк ви не можете. І що в такому випадку буде? Як інші відчують? Всі сусіди, які проживають нижче по стояку опалення, вони будуть мерзнути. І це будуть скандали, сварки і так далі. Тобто, зазвичай пускають, розуміють, що всім треба тепло. Але бувають випадки, коли, до прикладу, власники або поїхали за кордон, або, не дай Боже, на жаль, померли, і
ще спадкоємці не вступили в спадщину. Отут вже виникають проблеми. Тут вже залучають і правоохоронні органи. Чому? Тому що за рішенням суду можна потрапити в житло. Затяжний процес може бути. Хочу ще встигнути з вами розглянути найпоганіші, скажімо так, сценарії, аби бути озброєними, тому що маємо сусіда Росію, яка не перестає гатити по Україні. А поки що пропонуємо сюжет. Вона модернізувала до невпізнаваності свою стару багатоповерхівку і надихнула взятися за зміни інших. Наша наступна історія про голову ОСББ з Коломиї Аллу Гадайчук. Жінка за допомогою програми «Енергодім» покращила свій будинок і зараз модернізує ще 12 сусідніх. Які технології використовує, наскільки вони ефективні, про все на прикладах у сюжеті Жанни Дучак. Алло. Привіт, Володя. Скажи, будь ласка, дуже терміново, бо не дуже зручно. Це типу проєкту? На годиннику лише 9 ранку, а в коломиянки Алли Гадайчук вже десятки дзвінків по роботі. Жінка – голова ОСББ у своєму будинку і одночасно проєктний менеджер у ще 11 сусідніх. Добре, то закінчили. Відкривайте, будь ласка, воду. І я тебе наберу, бо трошки зайнято. Керує ОСББ Алла вже 6 років. До того реалізовувала в Коломиї різні соціальні проєкти. Менеджерські здібності жінки помітили сусіди і запропонували взяти управління ще їхньою багатоповерхівкою. Я не брала ніколи участі в таких масштабних проєктах, так, в такому керівництві, адже тут 70 квартир, більше як 100 співвласників. І очолити, організувати було для мене трішки так страшно. Але я думала, я ж хочу змін в цьому будинку, я ж хочу покращення в своєму будинку, в своєму житлі, в своєму подвір'ї. І чому б ні? Будинок був зведений ще у 85-му році. Ремонту потребувало буквально все. Від старих електромереж, даху до холодних стін, горища і підвалів. Фінансово потягнути такі роботи мешканці не могли. До цього часу, до 2020 року, ми використовували такий точковий підхід. Там полатали, там зробили, там долучилися, там відремонтували. І воно було безперервно. І ми вже на той час задумалися, чи не підійти до змін в нашому будинку комплексно. Якраз в цей час стартувала програма підтримки «Енергодім» від фонду енергоефективності. Для ОСББ, які приєдналися до неї, держава повертала 70% витрат на зовнішнє оновлення і модернізацію внутрішніх систем багатоквартирних будинків. На той момент, коли ми починали, то наша частка була 30%. Частка квартири становила від 15 до 19 тисяч, залежно від площі. Так? Співвласники, хтось розумів, когось потрібно було переконувати. Важливим аргументом стали фото з тепловізора, де було видно, що тепло, так, воно все ззовні, що ми гріємо стіни, що ми гріємо повітря. Модернізацію почали у 20-му. Замінили покрівлю, утеплили горище. Далі взялися за стіни, підвальні приміщення та вікна. Завершили проєкт уже у 22-му під звуки сирен. Так будинок на Петлюри, один з перших в Коломиї, приєднався до програми «Енергодім». Ви бачите будинок-близнюк. Саме так він виглядав буквально 2 роки тому назад. І зараз він виглядає отак. Зараз ми живемо, наш будинок, мені здається, що ми живемо в Європі. Минувши рік я включав 3 рази котел. Значить, ефективно. А ефективно за чого? Тому що в нас 15 сантиметрів утеплили. Ну, хай 15 кубів. Це за місяць? Це за весь сезон. І змінилися не лише цифри в платіжках. Своїми яскравими барвами багатоповерхівка стала вирізнятися серед радянської сірої забудови міста. І до Алли Миколаївни почали масово звертатися із сусідніх ОСББ, щоб поділилася досвідом. Ішли в кожне ОСББ, яке нас запрошувало, і розказували про програму в деталях. Уже на конкретному прикладі, на конкретних цифрах ми взяли участь у більше ніж 20 загальних зборах. І як результат у березні місяці було подано 14 заявок до фонду енергоефективності від Коломиї. У цьому ОСББ у 2 будинках залишилося ще утеплити підвальні приміщення і частину стіни. Голова правління розповідає, надихнула їх на зміни саме Алла Галайчук. Ми її взяли як допомогу нашу.
до себе в проєкт. Вона веде повністю два будинки. Все, що стосується документації, проєктного менеджера, подавання всіх заявок, це все в нас веде Алла Миколаївна. Заявку на участь у програмі «Енергодім» за максимальним пакетом це ОСББ подало 21-му. До модернізації будівель взялися за рік, вже в час Великої війни. Спочатку мешканці трохи вагалися, але й втратити такий шанс не хотіли. Коли зробили наш будинок, вже зиму ми прожили, пішло набагато менше газу, менше на 1/3 було точно споживання. Бо нам ще мають утеплити підвал, то сподіваюся, що коли утеплять підвал, то набагато менше і в нас буде споживання, тому що тепліше буде знизу. Дивитись на будинок, звичайно, набагато приємніше. Люди, які проходять мимо, звертають увагу і говорять, що які ви молодці, що ви наважились на такий крок. Всі покращення будівель одразу відобразилися і на вартості квадратних метрів. У моєму під'їзді продалася нещодавно квартира, то вони починали стартувати із 20 тисяч і в кінцевому результаті її купили за 30 тисяч. Коли прийшли оцінювати квартиру і побачили, що робиться, зразу відповідно ціна пішла догори. У всіх будинках, які веде Алла Миколаївна, роботи планують завершити вже до літа наступного року. Вона ж продовжує процес модернізації практично у всіх ОСББ Коломиї. Такого немає в жодному іншому місті. Водночас цьогоріч у фонді енергоефективності вирішили запровадити окремий грант, щоб і інші об'єднання мали змогу наймати проєктного менеджера. Хотілося, щоб інші будинки були такими красивими, такими енергоефективними, щоб кількість об'єднань, в які взяли участь у проєкті, збільшилася. Адже це і загальна історія міста в покращенні, і енергозбереження, енергонезалежність нашої країни. Жанна Дубчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини. Уряд запровадив нові рішення для підтримки автономності для мешканців багатоповерхівок. Йдеться про встановлення сонячних панелей, резервне оживлення для ліфтів і підтримку критичних систем. Придбати енергообладнання можна за допомогою урядових програм, таких як доступні кредити 5-7-9% і Green Dim. Держава компенсує до 70% вартості. Розмір кредитів залежатиме від типу обладнання. До 1 мільйона гривень на встановлення сонячних електростанцій, до 2 мільйонів на теплові насоси і до 3 мільйонів, якщо одночасно встановити сонячну електростанцію і тепловий насос. Ці кроки допоможуть підвищити комфорт і безпеку в будинку в умовах енергетичних викликів, спричинених російськими обстрілами. А що ми можемо зробити, пані Кристина, для того, щоб підвищити енергонезалежність навіть окремої квартири? Розглянемо найгірший сценарій. Удари Росії щільні. І централізоване опалення його призупиняють подачу. Скільки триматиме тепло сучасна багатоповерхівка, скільки от панелька, як їх називають, хрущівка? Все залежить від того, з якого матеріалу побудований будинок. Якщо це монолітно-каркасний будинок, і по боках ми маємо і на зовнішніх стінках цеглу, то до 2 діб будинок буде остувати. Якщо це пеноблоки, там трошечки цей процес буде швидшим. Якщо панелька, якій 50 років чи 40 років, неважливо, принцип будівництва той самий, ми матимемо, буквально за 3 години вже буде відчутно, що відсутнє централізоване опалення. Якщо це повністю цегляний будинок такого старого зразка, як будували там стіни майже метрові, то такий будинок, звісно, триматиме набагато довше тепло. Це буде і 3 доби. Але у будь-якому випадку, який би тип будинку не був, через 12 годин ви точно відчуєте, що опалення немає. От. Чи реально утеплювачами всередині, якщо обладнати квартиру? Тому що майстри, наприклад, вони скептично ставляться до цього. Можливо, це пов'язано з матеріалами. Але чи реально якось утеплити оселю зсередини? Не дасть ніякого особливого ефекту. Чому? Тому що зовнішні ваші стіни будуть холодними, якщо ми говоримо про мінусову температуру. На сьогоднішній день є багато тих, хто, не маючи в будинках ОСББ, намагається самостійно утеплити свою квартиру. Потім через деякий час отримує проблеми з сусідами, тому що у них йде грибок. Я за те, щоб це робити комплексно. Навіть якщо ви плануєте утеплювати свою квартиру, немає в будинку ОСББ, ви не хочете подаватись на будь-які
програми, які існують на сьогоднішній день від держави. Будь ласка, пройдіться по своїм сусідам. Можливо, хтось ще до вас доєднається. І ви зможете зробити повністю одну стіну з одного матеріалу, плюс ви отримаєте знижку. Чому? Тому що більший об'єм роботи. Це набагато дешевше. Плюс це візуально буде виглядати досить естетично і привабливо, плюс одного кольору. А не є такі будинки, що кожна квартира робила, так, робила утеплення в різний час, різними фарбами і різної товщини. І це виглядає, ну, не дуже гарно. Які ще програми муніципальні, можливо, державні, ви можете порадити? Компенсація за надприбування генераторів, але нею скористалися в минулому році. В принципі, в будь-якому великому місті вона є, існує. Подаватися на енергоефективні програми. Не потрібно одразу все в будинку робити. Можна частково. Це вже буде плюс, це вже полегшить життєдіяльність вашого будинку. Якщо в вашому будинку немає ОСББ, а ми знаємо, що на програми можуть подаватися лише будинки, в яких є створено ОСББ, або ініціативна група, яка має певні гарантії на банківському рахунку, відповідними протоколами це провели, це окрема історія, на години часу. Але якщо у вас немає, задумайтесь про те, що це ваше майно, ваш багатоквартирний будинок. І якщо ви плануєте в ньому жити, жити гарно, комфортно, а не виживати і постійно сваритися, що комунальники – це такі погані люди, да? Візьміть владу в свої руки, проявіть ініціативу, створіть. Да, це важкий процес, але при кожному районі, при кожній мерії є департамент, який надає відповідні консультації. І може навіть від А до Я надати таку юридичну допомогу у вигляді супроводу, роз'яснити, пояснити, що, як зробити. Покроково вас триматиме за руку в цьому плані. Єдине, що потрібно – мужність, терпіння. І наполегливість, я так розумію. Наполегливість і трошки вміння переконати своїх сусідів, чому управління самостійне, самостійне прийнятими рішеннями про майбутнє вашого будинку є важливіше, ніж просто пустити все на самотік. Як завжди, дякую вам за корисні поради. Я сподіваюся, це було корисно нашим глядачам сьогодні почути, в першу чергу, для їхньої безпеки. І гостею студії була Кристина Ненно, експертка в сфері житлово-комунального господарства.